В Одесі справжня епідемія дорожніх пригод за участю євроблях. Напередодні аварія спочатку сталася на вулиці Утьосова. Там автомобіль на польських номерах зіткнувся із сміттєвозом. За попередніми даними, винуватцем був водій саме легковика, який не пропустив вантажівку. За словами очевидців, він був на підпитку та втік з місця пригоди. Ніхто не постраждав. А в іншому районі Одеси євробляха пробила паркан виправної колонії. Дівчина водій виправдовується. Під час руху її авто підрізали, і вона втратила. Робітники колонії швидко заклали діру камінням, запевняють, що ніхто з засуджених через неї не втік.